культурний та гастрономічний потенціал Закарпаття задає темп розвивати галузь всій Україні. Окрім словацьких та угорських гостей, до краю починають приїжджати і поляки. До того ж, зростає термін перебування закордонного туриста на території області. І відповідно, щоб втримати попит, потрібно працювати та вдосконалювати можливості краю. Нам треба більше працювати над розвитком нашої інфраструктури, анімаційних програм, над тим, щоб люди більше в нас залишалися, а не переїжджали тільки на один день або завжди на одну ніч. Тут ми, звичайно, конкуруємо з Львовом, так, який має значно більше що запропонувати, але ми, як територія, значно цікавіша і в нас є значно більше можливостей. Як запевняють туризмознавці, наразі є ряд обласних програм, які дозволяють і далі удосконалювати галузь. Адже Закарпаттю є що запропонувати туристу. Долина шафранів, цвітіння сакури, водний туризм та умови для спортивних тренувань. Це цікавий відпочинок, типові для краю фестивалі, а також якісна гастрономія. Тренд номер один 2017 року – це екоїжа. Це номер один тренд. Він займає перше, друге, третє і останнє місце. За цим їдуть сюди. Це не тільки сировина. Ми не країна третього світу. Ми країна, яка вже робить із сировини продукцію. Це є не молоко, а сири. Це не м'ясо, а ковбаси, наприклад. Які це не солод, а пиво, да, це не виноград, а вино готове. Розвивається велотуризм, кінний спорт, піші маршрути. Особливістю регіону залишаються і термальні води. Тому не дивно, що цьогоріч Закарпаття поповнять ще 4 геотермальні зони з 2 аквапарками.